І так, заказали кровать українського виробника клен на сайті із завода. Ось так от прийшла. так запаковують. Будемо складати і покажемо вам якість. І так, всім доброго дня! Сьогодні у нас таке чудове відео, значить, купили ми кровать на офіційному сайті. Ліжко наше називається. Селена плюс. Значить така інструкція, що за чим потрібно складати. Вказано, що для цього потрібно. Дуже гарно. Ознайомились. І почну вам показувати, що йде в комплекті В комплекті інструменти не йдуть. Вам потрібно мати молоток, викрутку і ключик. Наприклад, все йде в нас в комплекті. Все, що в інструкції, все тут лежить в наборчику. Далі, значить, перша це передня стінка. Друге друга стінка. Потім у нас під ламелі упорчик іде. Значить, кріплення для ламелей на одну сторону, на іншу задня стінка, передня стінка. Для ламелей на іншу сторону. Дві таких боковинки, ну і самі ламелі із фурнітурою. Оце така кровать у розпакованому виді. Зараз будемо складати нашу кровать по інструкції і покажемо вам, як ми її вже склали. Все дуже просто: все в інструкції описано. Проще простого. І так, перед тим показували, як було запаковано, як все зложено. Ну, от тепер е зібрали кроватку з дуба. Фірма Клен, український виробник. так виглядає такі чудові ламелі. З е чого розпочалася історія з того, що нас питались надурити наші полтавські бариги. Продавали нам за ціною дуба. Бук. Ми відмовились, забрали гроші і замовили від виробника таку чудову кровать. метр шістдесят на два. Що йшло в комплекті, я показував. Оце зібрав. Така чудова кроватка. Дякую за огляд. Кого які запитання, пишіть нижче під відео. Збирав по інструкції, все дуже просто. Всім гарного дня! З вами був директор дискотеки.